2 серпня люди відзначали свято Ільї. За народною прикметою, в цей день вода цвіте та, в принципі, стає непридатною для купання. Давайте ж дізнаємося, чи вірять у народні прикмети наші сміляни та чи дотримуються вони їх. В частності, на Ілью я не дотримуюся. Купаюсь стільки, скільки потрібно. Дуже хороша. Ну, буває, звісно, буває, що зеленіє. Ну, це явище природнє. Купаюсь і ну, вода холодніє становиться. А купатися можна. Здоровий образ життя, він, звісно, передбачає і купання після Ілії, і те саме. Так що я думаю, що вода, сонце – це не завадить здоров'ю. На пляжі вже не так багато відпочиваючих, напевно, тому що більшість дотримуються народних прикмет. А ті, хто не дотримуються, їх продовжують купатися, засмагати та насолоджуватися відпочинком поруч із водоймою. Анна Бердник, Володимир Харченко, спеціально для агенції «Теленовин».